Влад, привіт, і запитав, чи я на ГЗТ, бо зовнішній вигляд в мене як на ГЗТ. Скільки треба аспаркама, тобто калія, щоб зігнати воду з організму? Відповідь, як набирати суху масу. Дає моїм хейтерам спокою моя шапка, чому я весь час в шапці. Голова мерзне, бо кром не доходить до мозку. Все в м'язах. Дивився YouTube Майкл Херн, є такий відомий атлет, західний блогер. Він сказав, в нього вийшло таке відео, називається «Найкраща вправа, на його думку, фаворитна вправа для біцепса». Отже, він вважає, що найкращою вправою для біцепса, фаворитом, так би мовити, є для нього. Отже, це показник, що з тестостероном в мене все добре. YouTube, привіт! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Сьогодні чергове відео у форматі «Тренуємося і спілкуємося». Я відповім на 3 запитання своїх підписників, а також вже традиційно розкажу про свою калорійність, вагу тіла, як я це все контролюю, як я все це коригую. Ну і також деяка цікава інформація зі сфери біохакінга, здоров'я, силових видів спорту, ну і тому подібне. Отже, не перемикайтеся, думаю, вам буде дуже цікаво. Так, на початок вже традиційно така цікава інформація про людський організм. Як ви думаєте, чому людські губи червоні, наші губи червоні? Ну, можливо, в мене не дуже червоні, тому що освітлення таке, але взагалі, як ви розумієте, вони червоні. Отже, чому? Це дуже просто, тому що там дуже багато капілярів, кровоносних судин, тому вони червоні. Ну, що ви знали про це? Так, рухаємось далі. До речі, хто вперше на моєму каналі, хто не слідкує за мною, трохи розкажу про себе. Мені вже через тиждень буде 53 роки, зріст 166 см, вагу тіла наразі вже скоро буде цілий рік, як я тримаю в межах 65-66 кг, тобто зріст мінус 100. Постійно дуже сухе тіло, дуже сухі м'язи, український Хельмут Штребель, як мене колись назвали, я себе продовжую так далі називати. Отже, моя ціль до осені тримати таку вагу, потім потрохи, можливо, буду набирати. Ну, якщо, звичайно, ви самі розумієте, яка навколишня обстановка, не станеться чогось надзвичайного. Тому наразі до осені буду тримати вагу 65-66 кг, що я успішно роблю, коригуючи своєю калорійністю. Отже, на кінець минулого тижня моя вага становила 65 кг 300 г, тобто зменшення кілокалорій спрацювало, я змінусував був 50 кілокалорій вже другий тиждень, і вага потрохи рухнулася вниз, я знов досягнув своєї межі 65-66 кг. Тому в неділю в мене був читміл, завантаження калорійне, плюс 50% до повсякденної калорійності. Я з'їв всю свою традиційну їжу, ну і плюс солодке, шоколад, цукерочки. До речі, це без м'яса був, той тиждень в мене був без м'яса. Денна калорійність, і цей читміл також був без м'яса, була тільки кисломолочна продукція. Отже, це був вже традиційно 30% білок в цьому читмілі, 44% вуглеводи і 26% жир. Ну, як я вже сказав, там було шоколад, печиво, цукерочки, солодкий протеїновий десерт, а також я випив орієнтовно десь 8 літрів рідини. 8 літрів рідини, друзі, я випив. Це було, як ви думаєте, що це було? Це було 6 літрів безкалорійних солодких напоїв. 2 літри Coca-Cola Zero, також 2 літри Тархун, безкалорійний такий, торгівельна марка «Ми» у нас в Івано-Франківській області продається така водичка. І також це було знову ж з цієї торговельної марки «Ми», апельсинова безкалорійна водичка. Ну як, це відносно, звичайно, все безкалорійне, тому що і в колі Zero, і в цих типу безкалорійних напоїв є якийсь мізер якихось там 20-30 кілокалорій з кожних 2 літрів набігає. Але в мене це все враховано, пораховано, і це все входило в ці 2825 кілокалорій. Також я випив літру чефіра, настояного на 15 грамах чая, тобто це такий дуже міцний заварний чай був, тому що я мало спав в суботу на неділю, було багато роботи онлайн, і тому, щоб бути якби працездатним на протязі
цього вихідного дня. Ну, по факту, в мене це не вихідний, робочий день, просто за комп'ютером. Щоб бути працездатним на протязі цієї неділі, я змушений був випити чефір, а також кави багато, з 200 мл я випив. Звичайно, це все було враховано в мою калорійність. Так, отже, і після цього дня, без фізичної активності, як такої, тільки розумова активність, як була, як ви самі здогадалися, на наступний понеділок я вранці зважився після фізіологічних процедур, і моя вага тіла становила 66 кг 600 г, тобто за цей день я набрав 1 кг і 300 г. До речі, забув сказати, сіль я не використовував, солені продукти також, але чисто номінально в кожний прийом їжі я додавав буквально 0,1, 0,02, там буквально якийсь супер мізер, додавав собі трошки солі, тому що, як ви знаєте, сіль це не тільки консервант, вона також підсилює смак. Ну, ніяких набірків в мене не було. Це вся вага, що я набрав, це було фактично із-за цієї збільшеної калорійності, ніяких набряків не було. Я на наступний день також був такий дуже супер сухезний, все виділялося, все рельєфилося, супервинозність була. Але оця трошки оцієї солі, що я собі кидав, воно мені трошки так додало смаку. До речі, я також, крім солі, кожен прийом їжі вдавав там 1-2 грами цукру. І це все якби воно підкреслює такий смак продукту підкреслює, дає такий своєрідний смак. Ну і плюс, як я використовував спеції, тому що на протязі того тижня я спеції не використовував, а цього тижня, в цей читміл я використав спеції, і мені було дуже надзвичайно смачна. Оце навіть ця проста їжа, що я їв, але зі спеціями, вона по-іншому сприймалася, я покайфував, просто отримав дуже такий кайф від цієї їжі. Так, ну і відповідно на цей тиждень я залишив калорійність 2550 кілокалорій, вже традиційно 30% білок, 43% вуглеводи в цій повсякденній калорійності цього тижневій і 27% жир. Цього тижня в мене в раціоні гречана крупа, куряче філе 400 грам в сирому вимірі, відповідно потім я готую. Також небагато кисломолочного сиру, 175 грам, 20 грам сироваткового протеїну, а також кисломолочний кефір. До речі, я підключив цього тижня собі в якості жирової складової масло 20 грам. Ввечері перед сном я собі їм. Дуже прикольно, мені подобається. Масло 82% жирності, а також 25 грам соняшникової олії присутня по повсякденному раціоні в цій калорійності цього тижня в мене. Так, і сьогодні у нас четвер, і з понеділка вага тіла опустилася до 65 кг 400 грам. Тобто я скинув, як ви самі зможете розуміти, 900 грам. До речі, це зважування після фізіологічних процедур вранці в одному місці на одній тій самій вазі, тобто щоб не було ніяких похибок. Так, отже, я досягнув своєї мети, тому буду дивитися, яка вага буде ще до кінця тижня, ще до неділі є час. Якщо вона катастрофічно нижче опуститься, значить буде більший читміл неділю, збільшу на 50 кілокалорій калорійність. Якщо залишуся в цих межах, значить залишаю все як є. Запланований читміл, плюс 100% до калорійності, і на наступний тиждень буде 2550 кілокалорій, так як зараз і є. Але це, я ще раз наголошую, я вже буду вирішувати по факту, яка в мене буде вага, там субота, неділя вранці, вже подивлюся. Так, отже, до речі, як ви зрозуміли, сіль я не використовую в повсякденній калорійності. До речі, також спецій ніяких немає цього тижня в мене в калорійності цій своїй, нічого солодкого немає. Це я роблю спеціально, щоб освіжити свої смакові рецептори, щоб гарно відчути смак їжі, смак натуральних продуктів, адже спеції додають такий своєрідний букет до смаку, а я хочу іменно відчути, освіжити рецептори, відчути такий природній смак оцих всіх продуктів, що я вживаю. Ну і крім того, потім, як я починаю тестувати якусь спецію собі, до прикладу, в читміл або на наступний тиждень, мені дуже гарно так потім скомбінувати, до чого іменно ця спеція підходить. Я можу так гарно приділити, чи вона до кисломолочного сиру гарно підходить, чи до м'яса, чи до якоїсь крупи, чи до овочів. Одним словом, думаю, ви зрозуміли, з якою цілею я це роблю. Так, все. Отже, до речі, води я випиваю цього тижня десь 4,5 літра.
літр випиваю до обіда, потім 2 літри випиваю до вечора, це вже 3. Ну і ввечері перед самим сном я випиваю ще десь орієнтовно 1,5 літри і відразу йду спати. І, до речі, їм, випиваю цю водичку, ну я варю овочі на цій водичці, потім цю юшку випиваю з овочів. Плюс в мене вечірній прийом їжі. До речі, в мене тільки 2 прийоми їжі. Перший раз в обід, потім я їду в зал на тренування, до обіду в мене онлайн. Ну і ввечері перед сном другий прийом їжі. Після цього я йду спати, дуже гарно сплю. Мені дуже-дуже підходить такий двохразовий режим харчування. Супер, друзі. Отже, це без солі, без спецій. Мені наразі дуже подобається. В неділю будуть спеції, номінально сіль трошки підключу, трошки цукор підключу, щоб підкреслити смак всієї своєї їжі. Ну і плюс, звичайно, що солодке в мене буде всяке, зараз вже буде більше читміл, ніж того тижня, тому я більше покайфую трохи, друзі. Так, отже все, про калорійність закінчили. Хочу вам розказати ще про такий цікавий факт. Дивився YouTube Майкл Херн, є такий відомий атлет, західний блогер. Він багато дуже розказує про тренування, багато показує свої тренування. Отже, і що він сказав? Він сказав, в нього вийшло таке відео, називається «Найкраща вправа, на його думку, фаворитна вправа для біцепса». Отже, він вважає, що найкращою вправою для біцепса, фаворитом, так би мовити, є для нього концентровані підйоми гантелі на лапці скота однією рукою. Тобто він піднімає, чи має там в залі таку високу лавочку скота, чи він її піднімає так дуже високо, і стоячи робить отакі от концентровані згинання однією рукою на біцепс гантелею. Також він деколи використовує собі гриф, невеличкий такий гриф, тобто невеличку штангу, і він так якби балансує перед пліччями в цей момент. Тобто він піднімає гантелю, але так як гриф, так як гантелю піднімає. Він одночасно якби балансує і там підключає різні м'язи-стабілізатори, в тому числі м'язи передпліччя. Він каже, що це дуже прикольно, дуже йому подобається, дуже якби стабілізуючі м'язи ці включаються в роботу, які не працюють, коли ви гантелю піднімаєте. Ну і вважає, що це така дуже гарна, прикольна, як він сказав, на даний момент для нього фаворит вправа для біцепса. Отже, думаю, вам можливо було цікаво. Рухаємося далі. Відповідаю на перше запитання свого підписника. Він запитав про нього в мене в залі, я йому відповів, але зараз ще розкажу іншим, можливо, інших також зацікавить таке запитання. Отже, він мене запитав, скільки треба аспаркама, тобто калія, щоб зігнати воду з організму. Я йому відповів, зараз відповідаю вам, друзі. Отже, аспаркам, це хто не знає, в аптеці продається такі таблеточки, це мінерали, магній і калій. Ну, наразі нас цікавить калій в цьому аспаркамі. Отже, там в інструкції написано, що зазвичай рекомендована доза на 2 таблетки 3 рази на добу, але підбирається індивідуально лікарем. Але що я вам хочу сказати, друзі? Калій – це не є ніякий діуретик. На мою думку, ніякої рідини ви не зженете калія. Калій – це є антагоніст натрія, і коли його достатньо в організмі, на противагу от калій, допустимо, у вас є в організмі натрій, тобто солені сіль, яка ви вживаєте там з натурпродуктів, чи додатково щось солите собі. Ну і як антагоніст калій. Це є мінерали-антагоністи. Сіль тримає воду під шкірою, а калій тримає воду в м'язах. Отже, він якщо його достатньо відносно натрія, він врівноважує, є так званий калій-натрієвий насос. До речі, у мене є відео про це, я десь, може, в підказочках залишу. І коли достатньо калія, він просто заганяє цю воду, забирає з-під шкіри і заганяє в м'язи. Тобто, фактично, він діє як анаболічні стероїди, затримуючи воду в м'язах, чи як креатин. Але по факту ніяким діуретичним ефектом він не має ніякого діуретичного ефекту. І ніякої водички він сам по собі з організму вам виганяти не буде. Просто у вас, можливо, буде менше набряків, тому що ця вся вода піде всередину в м'язи. І ви будете краще виглядати. Можливо, у вас зменшиться трошки артеріальний тиск, але по факту ніякого такого супер діуретичного ефекту у вас не буде. Тому це не є діуретик. До речі, калій він
приймає участь у скороченні м'язів, має ще дуже багато різних корисних властивостей. Як правило, всі люди перебирають з натрієм своєї калорійності, і тому калія в них, як правило, катастрофічно не стає. Але навіть якщо ви підключуєте оці от таблеточки аспаргам, навряд чи він вам допоможе, якщо ви і далі будете продовжувати їсти солені продукти, постійно солити їжу, і навряд чи вам допоможуть оцей от калій, щоб ви краще виглядали. Навряд чи це станеться. В деякійсь мірі, можливо, він врівноважить трошки цей натрій, але не настільки, щоб у вас там був якийсь там супер-супер такий крутий вигляд з точки зору фітнеса. Тому, до речі, я коли відповів, Іван, привіт, це Іван мене питав, це запитання в нашому залі займається чоловік такий. Я йому відповів. До речі, потім він мене запевняв, що він не їсть нічого такого соленого, а в нього все одно набряки. Але як потім ми почали аналізувати все ж таки, що він їсть, по-перше, виявилося, що він все ж таки вживає підсолені продукти, вживає якісь там з магазину якісь м'ясні продукти вже готові. Також, коли дружина йому готує, вона безперечно не сказав, щось там підсолює, йому любу їжу підсолену. Також він вживає і хліб, і різні кетчупи, соуси. Це все в своєму складі має сіль. А також він сказав, що він дуже любить твердий сир. А щоб ви знали, в твердому сирі магазинному дуже багато солі, дуже багато натрію. Інколи може бути і до 5 грам на 100 грам, так само, як і в м'ясних виробах, які продаються в магазині. І тому по факту, навіть якщо він ще потім сказав, що він і тараньку деколи полюбляє з'їсти. І тому по факту, навіть якщо людина вважає, що вона там не їсть нічого соленого, але як почати це все аналізувати, виявиться, що там досить багато натрія присутні в організмі. І звичайно, що цих тих пару таблеточок аспаргама вони не вирішать ніякої кардинальної проблеми. Просто, до речі, він сказав, що і води мало п'є. Як ви знаєте, вода має діуретичний ефект, тобто чим більше води ви п'єте, тим більше води з вас потім виходить, організм перестає цю воду затримувати, тому що він розуміє, що ви йому постійно даєте рідину, постійно даєте воду, і це такий своєрідний природній діуретичний ефект, коли ви п'єте багато води. Звичайно ж, при умові, що ви не їсте багато солі. А то якщо ви вип'єте там 3 літра води чи якоїсь рідини і з'їсте там пів кілограма тараньки, самі розумієте, який у вас вигляд буде, і ніякого діуретичного ефекту по факту у вас не буде. Тому ніякої солі, побільше води. Якщо дуже хочете, можете тоді вже підключити і калій, він тоді дійсно аспаргам, розуміння, він тоді вам трошки щось допоможе. Але це просто буде як якийсь такий, допоміжний, по факту можна буде обійтися і без нього. Отже, поменше солі, побільше води. Відповідно, бути в своєму енергетичному балансі, тому що якщо у вас дуже такий гарний позитивний баланс, по-любому у вас не будуть більші набряки по тілу, якщо ви їсте набагато більше калорій, чим вам потрібно. По-любому це все буде затримуватися вода, і все одно у вас не буде такого модельного гарного вигляду, або який ви собі там задумали. Хто хоче, щоб там без набряків в нього було, щоб м'язи всі виділялися і так далі. Тобто такого не буде. Отже, ніякої солі, побільше води, ніяких солених продуктів, бути в своєму енергетичному балансі. Якщо в профіциті, то в дуже легенькому профіциті, тоді у вас буде завжди гарна, ідеальна якість тіла. До речі, як в мене і завжди було, навіть коли в мене був позитивний баланс калорій, я не їв солі, не їв соленого, пив багато води. Звичайно, що в мене не був такий супер рельєф, як зараз, коли я в негативному, так би мовити, на межі дефіциту. Але я завжди був дуже сухий, все виділялося, прес, косі м'язи, все таке було. І у вас буде, так як і в мене в ті часи, от раніше, декілька років тому, дуже гарне тіло, ніяких набряків, гарні м'язи. А зараз, як ви розумієте, в мене інша ціль, мені 53 роки, хочу подовше прожити. Ніяка м'язева маса екстремальна мене не цікавить, мене цікавить гарне функціональне тіло, непогані силові показники в межах своєї генетики, в межах своєї ваги тіла, щоб не травмуватися. І подовше прожити. До речі, забув сказати, моя актуальна форма буде на значку до цього відео. Я зараз ввечері, стане трошки темніше, ми включимо електрику. Звичайно, якщо її не відключать, але я дивися по графіку, там на годинку нас зараз десь мають відключити, потім на годинку включать. Перед самим закриттям я якраз включу собі світло, стану під лампу і зроблю вам актуальну
буває, що на значку буде моя актуальна фізична форма іменно в цей день, коли я знімаю це відео. Так, отже, відповів на перше запитання, відповідаю на друге. Запитав мій підписник Артем. Артем, привіт, дякую за запитання в коментарях залишене. Отже, він написав: Влад, привіт, і запитав, чи я на ГЗТ, бо зовнішній вигляд в мене як на ГЗТ. Так, друзі, відповідаю. Я ні на якому не на ГЗТ, я вже 9 років не вживаю, вже скоро буде 10. Вже от цієї осені буде 10 років, як я відмовився від будь-якої гормональної фармакології, ніяких стероїдів, ніякого ГЗТ, вже все натурально, вже все давно з мене це все повиходила, вся ця хімія. Можна сказати, що це все вже в мене, друзі, натурально. Тим більше, якби я був на стероїдах, якби я був на хімії, моя вага тіла би, повірте, була б набагато більша, кілограм на 10, як так точно. Тому я ні на якому не на ГЗТ. Цей вигляд, що в мене зараз є, це суто моє тренування, суто контроль калорій. Я постійно контролюю, коригую калоріями, щоб бути весь час суперсухим, підтримувати свою вагу тіла. Наразі в мене ціль 65-66 кг, можливо, потім в наступному році перейду вже в коридор 66-67, але щоб також бути таким супер сухезним і просто от за цей рік набрати 1 кг, просто супер сухезної м'язевої маси, натурально. Отже, друзі, і зрозумійте ще, до речі, от відповідь, як набирати суху масу. Це все дуже повільно, поступово ви рухаєтеся по кілограму в рік, і ви завжди будете суперсухі, будете набирати дуже суху м'язеву масу. Зокрема, я хочу, напевно, так буду робити зараз. По кілограму буду набирати суперсуху масу. Звичайно, потім я дійду до якогось свого генетичного ліміту, так би мовити. Але наразі, я думаю, до нього ще мені досить далеко буде від цієї моєї ваги зараз, що в мене є на даний момент. Так, до речі, чому я не хочу ще бути на ГЗТ? Я вважаю, що таблетки, заштрики не асоціюються зі здоров'ям та довголіттям. Я не хочу бути залежним ні від лікарів, ні від фармакології, ні від рецептів, ні від лабораторій, ні від якої хімії. Я хочу, щоб в мене це все було натурально і якнайдовше входитися без цього ГЗТ, без цієї гормонально-замісної терапії. Тим більше я можу рухатися, в мене дуже гарно виробляється тестостерон, в мене буває гарна ерекція, звичайно, не кожен день, але декілька разів на тиждень дуже гарно в мене ранкова ерекція, навіть не дивлячись на те, що мені не сняться ніякі еротичні сни. Отже, це показник, що з тестостероном в мене все добре. До речі, на натуральному рівні тестостерона він йде такими то спадами, викиди тестостерону. У нього йде то підйом, то спад на протязі дня, він такими пульсуючими періодами виробляється. А коли ви на ГЗТ, у вас стабільний рівень тестостерону в крові, відповідно у вас більш такі наповненіші м'язи через це, тому що постійно ви підтримуєте стабільний рівень тестостерону за допомогою цього ГЗТ. Але, ще раз наголошу, мені це не потрібно. Наразі я перейшов на світлу, натуральну сторону і буду так продовжувати. Звичайно, якщо не станеться чогось супер надзвичайного, коли я завжди зможу рухатися, я завжди зможу виробляти свій власний тестостерон. Наразі в мене така думка. Можливо, я її колись зміню, але наразі в мене така думка. Так, отже, все, відповів друге запитання, відповідаю на третє. Такий напівхейтерський коментар. Нік Стейбл на Ютубі. Отже, що він мені написав, що знов не дає моїм хейтерам спокою моя шапка. Чому я весь час в шапці? Тому що імідж в мене такий, друзі. Подобається мені бути в шапці. Прикольно, подобається мені бути в шапочці. От і все. Крім того, як ви розумієте, вона мене захищає. В залі дують кондиціонери. Захищає. Я не люблю, коли мені холодне повітря дує по голові. Отже, цей стебл написав мені: шапка дуже дивно, голова мерзне, бо кров не доходить до мозку. Все в м'язах. Такий от напівхейтерський коментар, друзі. Як ви думаєте, у мене кров доходить до мозку чи ні? Чи я настільки тупий, що в мене кров тільки в м'язах? Я такий, так би мовити, тупий качок якийсь. Я би так не сказав, друзі. Ви ж бачите, я з вами спілкуюся, свобідно говорю, можу свобідно розмовляти.
як же ж кров не доходить. Просто ще раз наголошую, у мене дуже-дуже низький відсоток жиру, відповідно, як тільки десь прохолода якась на мене дує, я відразу мерзну, тому що в мене немає цього захисного жирового шару під шкірою, і тому мені зазвичай, якщо тільки десь стає холодніше, мені треба або щось тепліше вдівати, або постійно рухатися, щоб зігрівати себе. Тому мені комфортно в шапочці, але зараз, от навіть як буде дуже жарко, я вже буду і без шапочки, буду собі в такій кепочці ходити, в бейсболці. До речі, ще такий цікавий факт вам розкажу про холестерин. Щоб ви знали, 25% холестерину в організмі знаходиться в головному мозку. Тому, щоб ви зрозуміли, холестерин є надзвичайно корисна речовина для людського організму. Якщо у вас буде мало холестерину в мозку, ви не зможете гарно ні думати, ні приймати якісь рішення, ні, так би мовити, аналізувати. Ну, одним словом, ви зрозуміли. До речі, хочу заради справедливості сказати, що мозок не бере цей холестерин, що в крові. Він якось сам його там синтезує. Але 25% всього холестерину знаходиться в мозку. Тому, як би там не було, холестерин, як ви зрозуміли, надзвичайно важлива речовина. З нього не тільки виробляються гормони, в тому числі і статеві гормони, а також він дуже нам потрібен, щоб ми гарно думали, гарно мислили, аналізували. Ну і, так би мовити, наприклад, спілкувалися, як я зараз з вами. Так. Отже, до речі, ще додам відповідь на запитання, на це напівхейтерське запитання, що і в зв'язку з тим не тільки тому, що в мене низький відсоток жиру, а й тому, що я постійно балансую на рівні енергетичного балансу. Дуже часто я знаходжуся, так би мовити, більшу частину свого часу, своєї калорійності я знаходжуся, так би мовити, в легенькому дефіциті. Просто в мене читміл завантажувальний день буває, але так повсякденній калорійності, як правило, це така межа легкого енергетичного дефіциту. Ну, як відповідно ви розумієте, чим менше калорій ви споживаєте, якщо у вас навіть легенький дефіцит, організм просто використовує, немає надлишкових цих калорій, щоб лишній раз обігрівати вас. І тому, от, до речі, хочу вам сказати, коли в мене читміл, як правило, коли я сплю, так в такій легенькому дефіциті, я змушений спати в якійсь піжамі, в якійсь кофті, зимою навіть сплю в штанах, в носках, під 2-3 одіялами, а коли в мене читміл, от навіть зимою, коли досить прохолодно, і коли в мене такий потужний читміл, мені стає настільки жарко, що я можу спати практично, майже голий і практично навіть не накриваючись, щоб ви зрозуміли. Якщо у вас дуже такий гарний позитивний баланс, вам завжди буде жарко, а ще якщо ви вживаєте спиртне, спиртне я так не вживаю в таких кількостях, щоб мені так дуже жарко було, а ще якщо ви вживаєте спиртне, а ще їсте багато, вам завжди буде жарко, і ви завжди будете дивуватися, як так людина, яка має малий відсоток жиру і яка знаходиться в енергетичному дефіциті, чому їй холодно. Мені так жарко, а йому, наприклад, холодно. Та тому, що ви їсте багато, і тому, що у вас високий відсоток жиру. Тому наразі якось так, друзі. Сподіваюсь, хейтер зрозумів, що я хотів сказати. І ви також, сподіваюсь, зрозуміли, що я хотів вам сказати. Отже, друзі, все. Будемо на сьогодні завершувати. Дуже так розумно говорю, можливо, не всі зрозуміють, всі ці мої, так би мовити, речові викрутаси мовні, але що як є, так є. В дитинстві багато читав, спортив зір собі, через це не бачу верхні рядки. А в окулярах я от ходив перевіряти зір, бачу тільки в цих окулярах, що є, наразі бачу тільки 5 рядків. Але мені лікар сказав, що більше не потрібно, тому що коли він мені дасть більші окуляри, більший мінус, я тоді далі почну краще бачити, але гірше стану на середній відстані бачити. А ми, як правило, як правило, люди рідко так дивляться дуже далеко, хіба що якісь снайпери, як правило, на середню відстань. До речі, у мене ще й і близько я не дуже добре бачу, тому що мені ще й виписали рецепт і на плюс окуляри. Або є якісь такі гібридні, він сказав, що там одночасно і плюс, і мінус. Це я вже потім піду в оптику, буду собі вирішувати, які мені краще, комфортніше підібрати. Або навіть візьму 3 типів, на мінус, на плюс і гібридні. Буду дивитися одним словом. Отже, друзі, все, на сьогодні буду завершувати.
Був радий з вами спілкуватися, був радий відповідати на ваші запитання. Якщо щось ще цікавить, пишіть в коментарях, обов'язково буду відповідати в таких наступних розмовних відео. Ну і як в мене вже традиційно на каналі я чергую, одне відео розмовне, друге показую якісь вправи, зняв вже купу відео, як виконувати різні вправи. Тому, якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал, пишіть якийсь коментар, обов'язково ставте вподобайк, щоб підтримати український фітнес-контент. Ну і взагалі, якщо було корисно, або навіть якщо не було корисно, а було цікаво мене слухати, все одно поставте вподобайк. Мені буде дуже-дуже приємно, що ви це зробили. Підпишіться на канал, мені також це буде супер приємно. Це буде мене мотивувати далі знімати такі відео, щось вам розказувати. Моя ціль – ніякого старіння, вічно прожити. Вічно жити, довго, так би мовити, вибачаюсь, вже за трошки заговорююсь, зараз мене клієнт чекає, персональне тренування буде. Тому, до речі, я персональний тренер, якщо вас цікавить, приходьте, будемо займатися. Фітнес-клуб «Ідеал Спорт», місто Івано-Франківськ, найкращий, самий комфортний зал міста Івано-Франківська. Також складаю програми харчування, дієти, роблю доставку їжі, якщо ви не маєте часу готувати, сам приготую і вам привезу. В межах, звичайно ж, потрібної для вас калорійності. Отже, друзі, все, завершую. Подобайк, підписка і до зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, друзі, вже традиційно, як завжди, ніякого старіння. Мені вже скоро 53, і ви зможете так само. До зустрічі!